Іде. Ага. Добрий день. Чи добрий вечір, мої дівчаточка? Добрий вечір. Мої україночки, мої найкращі. Знаєте, згадалося мені дуже давно, коли бабуся розказувала, що віночки були ось такі, як у нашої красуні. І казала бабуся, обов'язково потрібно знайти 4 трави. Інакше віночок, він не має тієї сили, яка має бути на його купі. Я все казала, що ж то за, ну що ж то за травичка? А вона каже, без полину і без ожини, а ще, хочу ж вам витягнути, показати. Ось, це у нас барвінок український, це у нас ожина, здавалося б, а це полин. І четверта трава, яку я не назвала, це кропива. Її віночок не вплітає. Але обов'язково потрібно було цю кропиву знайти, і вона купала, і десь на воду викинути, або на дощ. Я її шукала, я думаю, десь ми її повинні ще знайти, ми ще її не знайшли. Будемо шукати. І звичайно шукати, а ще одне. Це зараз, побачите, от зараз, значить, там сидять, хто там глядачі, і не знають навіть, що сьогодні ж папороть шукати треба. Ось папороця зацвітає, між іншим, тільки один раз сьогодні, сьогоднішню ніч, так. А вона в нас розквітла, ось квіт вже є от дерева. Ага, перший раз в історії української культури. У нас розквітла папороть. Дивіться, дивіться, добре очі, очі розкривайте. А між іншим, це не просто так. Це те, що на наступний вже свято Івана Купала. Ми будемо в мирній Україні зустрічати. Ми будемо святкувати, ми будемо співати, пити не будемо. Не будемо, бо це гріх. А співати, танцювати ми будемо. Я не знаю, скільки ми будемо, я просто не знаю, просто ну, будемо співати, танцювати, будемо багато сміятися, багато плакати, ну, тому що ми українки, ми такі гарні. Взагалі, ну і що може бути красивіше української вишиванки? Ви подивіться, які вони гарні. Та, ні один костюм від Кардена, від Коко Шанель, не зрівняється, навіть порівняння не йде з тим, як ти себе почуваєш у тій сорочці. У тій вишитій сорочці, до речі, ця сорочка не машина, а її вишивали ручками наші бабусі, наші прабабусі. І кожен мав свою якусь, не знаю, свою вишиванку. Не було такого, щоб не було вишиванки. Скрині були великі і вишиванки великі. І взагалі класно. І взагалі я вас люблю. І Україну, оце вам полину від нечистої сили. Це щоб ви там нас не зурочили, бо ми такі гарні. А то мало що там хлопці посходяться зараз в тік-ток. О, папороть, о, хлопці. Так, ми, звичайно, користуючись нагодою, дівчатка, дякуємо нашим захисникам. Кожному відео я дякую, тому що ми б зараз тут не сиділи і, скажімо, не насолоджувалися оцією святковою атмосферою. Якби оті хлопці в окопах нас не захищали. Дякуємо. Дякуємо вам. Слава Україні. Бережіть Дякую, себе. Слава. І пошвидше повертайтеся. Ми вас дуже любимо. Ви найкращі. Найкращі в усьому світі.